Головні події вівторка, 27 жовтня, вже зібрані та готові до вашої уваги. В ефірі «Харківські ізвєстя», у студії Євгенія Кутнова. Мої вітання, ми починаємо. У ЦВК повідомили, що остаточна інформація щодо результатів місцевих виборів з'явиться після того, як ТВК встановлять підсумки та результати голосування і передадуть їх безпосередньо до ЦВК. Компанія «Нафтогаз України» у листопаді підвищує тарифи на газ для населення на 35%. Це обумовлено сезонністю та збільшенням оптової ціни на паливо. Заробітчан хочуть зобов'язати платити додаткові збори. Таку заяву зробили у Державній податковій службі. Там також розповіли, який саме відсоток стягуватимуть з доходів трудових мігрантів. Офіційні дані щодо результатів місцевих виборів з'являться на сайті Центральної виборчої комісії одразу після того, як територіальні виборчі комісії встановлять підсумки та результати голосування і передадуть їх безпосередньо до Центрвиборчкому. З роз'ясненнями далі наш кореспондент Ілля Колтунов. У Центральній виборчій комісії дали пояснення щодо того, чому на їх офіційному сайті немає результатів виборів, що відбулись 25 жовтня по всій країні. Зазначили, причина в тому, що цієї інформації поки немає у самої ЦВК. Президентські чи парламентські вибори організовує і проводить безпосередньо ЦВК. Тоді вона стежить за перебігом виборів і отримує всю актуальну інформацію в обов'язковому порядку через систему ІАС «Вибори». А от місцеві вибори, зазначили у Центрвиборчкомі, організовують відповідні територіальні виборчі комісії. І саме вони встановлюють підсумки і результати голосування, після чого остаточні результати передаються в ЦВК. Тому, як тільки ми отримаємо результати, встановлені територіальними виборчими комісіями, вони одразу з'являться на нашому офіційному сайті і сторінці Facebook. Ось і у Харкові триває активна фаза підрахунку голосів виборців. І вже у найближчий час харків'яни дізнаються остаточні дані голосування. Попередньо, за результатами екзит-полів, чинний міський голова Харкова Геннадій Кернес перемагає на місцевих виборах у першому турі з підтримкою понад 60% виборців. Я благодарен всім харківчанам, всім жителям міста Харкова за підтримку нашого міського голови Геннадія Адольфовича Кернеса, за підтримку блоку Кернеса «Успішний Харків». І вместе з тим хочу завірити всіх, що в дальнейшем ми будемо розвивати наш любимий город Харків, і він буде дуже успішним, самим успішним городом в Україні. Ілля Колтунов, Олександр Іванов, «Харківські ізвєстя». Наступного року у Харкові планують відреконструювати більше 20 шкільних стадіонів. Про це повідомили у профільному департаменті. Також там озвучили, що у місті зводитимуть сучасні спортивні комплекси. 13 шкільних стадіонів. Саме стільки їх цьогоріч відкрили у Харкові у різних районах. Крок за кроком, розповідають у профільному департаменті, вдається відроджувати спортивну шкільну інфраструктуру. У місті працює спеціальна програма «Шкільний стадіон», яку ініціював мер Геннадій Кернес. У наступному році ми плануємо порядка 20 шкіл реконструювати спортивні стадіони, опять же, установку більше 40 площадок мультифункціональних і, звісно ж, стріт-воркаут площадок во дворах і возле школ. Ми говоримо про конкретні стадіони, які в школьних дворах. Ми плануємо, якщо вдруг буде складна ситуація, то ми розуміємо, порядка 10 ми реконструюємо точно. Нещодавно, розповідає Константин Лобойченко, в індустріальному районі відкрили центр для молоді. Він став найбільшим у місті. Подібні, констатує, планують відкривати і в інших районах. Наразі вивчають потреби та обирають кращі приміщення. Крім того, у планах міста відкриття сучасних спортивних комплексів. Такий відкрили у 132-й школі Шевченківського району. Такі зали – це рівень дуже високий. Ми раніше бачили такі зали тільки по телевізору, в фільмах якихось, а зараз це реальність. Ми все це наблюдаємо в місті Харкові. Там новіша баскетбольна площадка, пусть вона не стандартних розмірів, вона чуть менше, але для школьників цього в ідеалі вистачає. Саме головне – це покриття, баскетбольні кольця, висота потолків. Також там футбольний зал, який дійсно з хорошим покриттям, там можна грати футбол, гандбол, якщо потрібно, там бадмінтон і так далі, волейбол.
Потом стрит-воркаут, отдельный зал, он небольшой, но очень, скажем так, качественный. Також у комплексі є гімнастична зала «Скалодром». Це унікальний об'єкт для міста та в цілому для України. На базі комплексу відкриватимуть різні спортивні секції, аби ще більше дітей та молоді долучити до здорового способу життя. Дмитро Розумков, Євгенія Кутнова та Віктор Ноздрачов. Харківські «Ізвєстія». Державний борг України за місяць скоротився більше, ніж на 2 мільярди доларів. Таку статистику навели у Міністерстві фінансів країни. Деталі у нашому наступному сюжеті. Близько 83 мільярдів доларів – сума державного і гарантованого боргу України станом на 30 вересня поточного року. У цьому ж місяці, за інформацією, наданою Міністерством фінансів України, країна погасила значний обсяг боргу. Протягом 2020 року сума боргу збільшилась в гривневому еквіваленті на 4,5 мільярда гривень, а от у доларовому борг скоротився на 2,3 мільярда доларів. За станом на 30 вересня зовнішній борг склав 1 мільярд 443 мільйони гривень, 61,52% від загальної суми боргу, або 51 мільярд доларів. Внутрішній борг – 902 мільярда гривень, 38,4%, або 31,8 мільярда доларів. У Мінфіні зазначають, державний борг України становив близько 2 мільярдів гривень. Гарантований державний борг країни складав 280 мільярдів гривень. 1 вересня 2020 року Мінфін погасила другу сесію облігацій зовнішньої державної позики. Загальна сума платежу склала понад 2 мільярди доларів. В тому числі 1,7 мільярда доларів – погашення єврооблігацій та 0,40 мільярда доларів – процентних платежів за єврооблігації з терміном в 2020-2027 роках. Ілля Колтунов та Євген Клочко. Харківські «Ізвєстія». У листопаді українцям доведеться планувати за газ на 35% більше. Постачальник палива підвищив тарифи для побутових клієнтів. З чим це пов'язано, дивіться у наступному матеріалі. «Нафтогаз України» підвищила ціни на газ для своїх побутових клієнтів за місячним контрактом. У жовтні тариф становив 4 гривні 70 копійок за кубічний метр. Ціна на природний газ в листопаді в рамках тарифу місячний становить 6 гривень 33 копійки за кубометр з ПДВ без вартості розподілу. Для тих клієнтів, які у листопаді підключать тариф річний, ціна газу на наступні 12 місяців становитиме 6 гривень 45 копійок за кубометр з ПДВ без вартості розподілу. Тариф зростає і за річним контрактом. Абоненти, які підключать контракт на 12 місяців у жовтні, платитимуть 5 гривень 24 копійки за кубічний метр. А у листопаді тариф зросте на 23% – до 6 гривень 45 копійок за кубічний метр. Натомість клієнти, які підключили тариф річний в попередні періоди, продовжуватимуть сплачувати за газ за ціною, яку зафіксували при переході на річний тариф. Зміни цін на газ в листопаді обумовлені в першу чергу сезонним фактором та збільшенням оптової ціни на блакитне паливо. Наразі «Нафтогаз України» є єдиною газопостачальною компанією в Україні. Юлія Біла та Євген Клочко. Харківські «Ізвєстія». Субсидії в Україні призначатимуть по-новому у зв'язку з карантином і епідеміологічним зонуванням. Цьогоріч з'явилися особливості нарахування цієї державної допомоги. Як відбуватиметься процедура та що перевірятимуть, розповість Яна Біляєва. Українцям, які претендують на субсидії, зараз не потрібно нікуди звертатися, за умови, що не сталося якихось сімейних змін. Якщо ж виникли проблеми, то можна поштою надіслати заяву та довідку про доходи або заповнити її в онлайн-режимі. У разі візиту до соціальних служб особисто слід враховувати, в якій карантинній зоні знаходиться той чи інший населений пункт, і дотримуватися всіх правил безпеки. Документи розглядають протягом 10 днів. В Україні понад 2,5 мільйони домогосподарств є в системі отримання житлових субсидій. Було прийнято рішення про те, що всім, хто отримував субсидії в минулому опалювальному періоді, на наступний сезон її продовжать автоматично.
У Мінсоцполітики повідомили, що в цьому році будуть ретельно перевіряти, чи правильно вказали доходи одержувачі субсидій. У разі виявлення недостовірної інформації, це може позбавити субсидіантів права на державну допомогу. Їм будуть припинені виплати. До речі, у Мінсоцполітики не очікують істотного скорочення одержувачів субсидій. При розрахунку проєкту державного бюджету на 2021 рік було запропоновано 36 мільйонів гривень. Це відповідає умовам, в яких ми рахували витрати. Якщо відбудеться збільшення цін або тарифів, то цю цифру будемо переглядати. Наразі у проєкті державного бюджету на 2021 рік Кабінет міністрів заклав видатки на субсидії у сумі 36,6 мільярдів гривень. Це приблизно на 7% менше, ніж у 2020-му. У Міністерстві фінансів пояснили, що зменшення видатків на житлові субсидії на наступний рік викликано падінням потреби людей. Яна Біляєва, Євген Клочко, Харківські Звістя. Курс долара зростає. На 27 жовтня Національний банк України встановив офіційний курс на рівні 28,33 гривень за долар. Які фактори впливають на здешевлення гривні у висновках аналітиків? Експерти говорять, що вибори навряд чи суттєво позначились на курсі національної валюти. На думку аналітиків, на це можуть вплинути інші, неполітичні чинники. При цьому девальвація буде стримуватися періодичними укріпленнями. Так, в кінці жовтня курс гривні повинен зміцнитися. Поточний тиждень пройде під знаком податкових платежів і може отримати ще більшу пропозицію валюти від експортерів. Тому збалансувати надлишок пропозиції може тільки зменшення продажу валюти тими, хто буде отримувати відшкодування ПДВ. Національний банк України визначив цілий ряд довгострокових ризиків для гривні. Серед них – слабкий врожай, від якого залежить експортна виручка аграріїв, поступове відновлення імпорту після обвалу в першому півріччі, зростання цін на енергоносії в світі, низькі доходи від транзиту газу в 2020-2021 роках. Ще одною із головних причин подорожчання валюти аналітики вважають нову хвилю пандемії коронавірусу і ймовірне зволікання з ухваленням державного бюджету на наступний рік. В результаті Нацбанк очікує погіршення ситуації з платіжним балансом уже в наступному році. Офіційний курс гривні на 27 жовтня встановлено на такому рівні – 28 гривень 33 копійки за 1 долар. Яна Біляєва, Євген Клочко, Харківські Звісті. На заробітчан чекає сюрприз у вигляді нового податку. Ініціатива ще не затверджена, однак про неї вже заявили в Державній податковій службі. Тож скільки доведеться викласти трудовим мігрантам коштів з власної кишені – дивіться далі. Державна податкова служба пропонує брати відсоток з грошових переказів заробітчан. Проте, яку саме суму забиратимуть від доходів трудових мігрантів до українського бюджету, відомості ще не вирішили. Поки ситуація грошових надходжень така. Трудові мігранти сплачують відсоток за грошовий переказ, та до нього може додати ще й новий податок. Ідея такого впровадження полягає в тому, що переводи від заробітчан – одні із найбільш вагомих додаткових джерел податкових надходжень. Перший резерв – це 12 мільярдів доларів, які приходять в Україну від тих людей, які виїхали, на жаль, працювати за кордон. Ці 12 мільярдів доларів приходять в Україну. З них 11 мільярдів, але гривень, тобто в 30 разів менше, задекларували. Там 100% повинні всі подати декларацію. Взагалі, за даними НБУ, за останні 7 місяців обсяг грошових переказів впав більше, ніж на 5%. При цьому регулятор в статистиці враховує як офіційні, так і неофіційні канали надходжень. Крім того, однією з головних проблем в Україні залишається виведення коштів. Є товариші, які за цей же час виводять на рік ті ж гроші тільки за кордон. Тобто за 3 роки виведено 22 мільярди доларів. З цієї суми, за словами голови податкової служби, 5 мільярдів доларів вивели до Кіпру, 4 мільярди – в Нідерланди, 3 мільярди доларів – до Великобританії та 2 мільярди доларів – до Німеччини. Ілля Колтунов, Яна Щетиніна та Євген Клочко, Харківські Звістя. Парламентарі планують врегулювати роботу колекторів. Відповідний законопроект зареєстрований у Верховній Раді України. Яка мета та основні тези документу, розповість Юлія Біла.
Над законопроектом спільно працювали народні депутати, Нацбанк та Уповноважений Верховної Ради України з прав людини. Документ встановлює порядок реєстрації колекторської компанії, вимоги до етичної поведінки з боржниками, до нагляду за колекторською діяльністю, а також санкції за порушення, повідомили в НБУ. Перша зі змін – створення публічного реєстру колекторських компаній, який вестиме Національний банк. Законопроєкт має зобов'язати усі компанії, що займаються врегулюванням проблемної заборгованості, привести свою діяльність до його вимог та зареєструватися в загальному реєстрі. Друга зміна – нагляд за колекторами та їх поведінкою стосовно споживачів, який здійснюватиметься НБУ. Згідно законопроекту, Нацбанк може накладати штрафні санкції чи виключати порушника з реєстру колекторських компаній у випадках порушень. У свою чергу, банки та фінансові компанії повинні будуть попереджати клієнта про можливість залучення колектора у випадку прострочення платежу за кредитом на етапі підписання договору. Крім цього, колектори повинні будуть дотримуватися вимог до етичної поведінки під час взаємодії зі споживачем. Законопроєкт установлює виключний перелік способів дозволеної взаємодії колектора зі споживачем фінпослуг та встановлює обмеження максимальної частоти такої взаємодії. За порушення цих вимог передбачена відповідальність – від штрафів до виключення з реєстру колекторських компаній. У Нацбанку зазначають, що головною засадою документу є врегулювання діяльності колекторських компаній на законодавчому рівні. Сьогодні законодавство не визначає термінів «колектор» чи «колекторська діяльність» та не врегульовує повноваження і правила поведінки таких компаній. Ухвалення закону допоможе уникнути порушень прав споживачів фінансових послуг. Юлія Біла та Євген Клочко, Харківські «Ізвєстія». До жорсткого локдауну переходить Європа. Зокрема, комендантську годину вже вводить Чехія та Словенія. Крім того, хочуть протестувати на COVID-19 усіх своїх жителів. В Україні такого загальнонаціонального тестування поки не планують. Однак МОЗ має намір збільшити кількість досліджень на виявлення коронавірусу до 1 мільйона на місяць. За рахунок чого – в сюжеті Анжели Сушко. Жодна область України поки не готова до послаблення карантину. Захворюваність на коронавірусну інфекцію щодня зростає. Наразі тепер діагноз COVID-19 можуть поставити і без позитивного тесту. Як зазначив очільник Мінохорони здоров'я, це обумовлено тим, що практично кожне третє ПЛР-дослідження не дає точного результату. Згідно світової статистики, до 30% случаїв, коли людина хвора на COVID-19, тест ПЛР може бути в неї негативний. З чим це пов'язано? Це пов'язано з забором цього матеріалу, це пов'язано з фізіологічними особливостями організму, це пов'язано в тому числі з тим, де саме розташовується вірус в той час, коли в неї беруть відповідний мазок для діагностики методом ПЛР. Саме тому нами були внесені зміни, і для початку лікування і встановлення діагнозу достатньо виключно клінічної картини, чіткі клінічні симптоми. Тим не менш, в Україні планують збільшити кількість саме тестувань. Бо виходячи з динаміки захворювання, МОЗ не влаштовують обсяги досліджень, що проводяться. Тому воліють до ПЛР-тестів додати нові діагностики коронавірусу. Зокрема, українські тест-системи методом ІФА на виявлення антигенів, а це той же вірус. А також закордонні експрес-системи. Експрес-метод визначення, знову ж таки, на антиген, на вірус. Ці тести тільки з'явилися в світі буквально там місяць тому. Ми зараз обрахували, провели перемовини з компаніями-постачальниками, це великі компанії, яку кількість тестів вони зможуть поставити в Україну. І зараз погоджуємо відповідний нормативний акт, постанову Кабінету міністрів щодо виділення додаткових коштів на це тестування і на закупівлю цих тест-систем. Ми хочемо в наших планах довести кількість тестувань такими експрес-методами до 1 мільйона тестувань на
місяць. Але це все в перспективі, зазначають у МОЗ. І наразі зараз вирішують не менш актуальну проблему, а саме швидкість досліджень. Бо майже у кожному другому регіоні України результатів аналізів доводиться чекати інколи навіть тиждень. А це, як зазначають фахівці на місцях, ускладнює роботу і своєчасного виявлення коронавірусної інфекції. Анжела Сушко, Іван Кличко, Харківські звісті. А між тим, через пандемію коронавірусу карантин в Україні продовжується. Зокрема, це стосується і роботи освітніх закладів, де формат навчання залежатиме саме від ситуації з поширенням COVID-19. Наразі враховано можливість організації і дистанційного, і змішаного навчання з обов'язковим дотриманням безпечних умов. До речі, якщо такі не виконуються, то можна поскаржитися. Для цього Міносвіти відкрили спеціальні гарячі лінії. Українці тепер можуть звертатися зі скаргами щодо недотримання безпечних умов освітнього процесу. Для таких повідомлень профільне міністерство запровадило телефони гарячої лінії стосовно питань загальносередньої та дошкільної освіти та окремо вищої. Щоправда, лінії працюватимуть тільки у робочий час у дні, крім вихідних і святкових. Дотримання санітарних і протиепідемічних заходів в період пандемії – це передусім запорука безпеки, зазначають у міністерстві. Тож тільки на дезасоби для шкіл Кабміном було виділено майже 540 мільйонів гривень. Ми зекономили кошти за іншими бюджетними програмами і знайшли змогу направити їх для шкіл. Вони зможуть додатково закупити дезінфектори для обробки рук і шкіри, а також поверхонь, перебування дітей в закладах загальної середньої освіти. Особливо перших, четвертих класів після канікул має бути безпечним, щоб вони мали змогу повноцінно навчатися. З урахуванням подальшої епідеміологічної ситуації навчання можливе або дистанційне, або змішане. Як в закладах професійно-технічної, фахової предвищої та вищої освіти, так і в школах. Повторення весняного локдауну – найгірший сценарій, якого ніхто сьогодні не хоче допустити. Так, весну освітяни пережили достойно. Хочу подякувати всім викладачам та батькам, які до цього долучились і гідно пройшли випробовування коронавірусом. Сьогодні зроблено ще більше, багато матеріалів напрацьовано і вчителі більшою мірою готові до роботи дистанційно. Інше питання – потрібно враховувати економічну складову і ті обставини, що дітей не просто залишити вдома без нагляду. Наша позиція – діти мають навчатися в повноформатному режимі та здобувати якісну освіту. Однак ситуація складна, тому формат навчання залежатиме від ситуації з поширення коронавірусної інфекції. Натомість всі шанси не допустити найгіршого сценарію розповсюдження пандемії є, вважають фахівці, за умови неухильного дотримання всіма українцями карантинних правил. Анжела Сушко, Євген Клочко, Харківські звісті. Без цукру, шкідливих жирів та напівфабрикатів. У Міністерстві охорони здоров'я розробили нові норми харчування у закладах освіти. Школи також зможуть скористатися послугами кейтерингу, аби врахувати потреби дітей. Міністерство охорони здоров'я розробило проєкт постанови Кабінету міністрів України про затвердження норм та порядку організації харчування у закладах освіти та дитячих закладах оздоровлення та відпочинку. Про це повідомив заступник міністра охорони здоров'я Віктор Ляшко. Вперше на законодавчому рівні буде врегульовано питання щодо харчування дітей з особливими дієтичними потребами, такими як цукровий діабет, непереносимість глютену, лактози тощо. Світова тенденція говорить про те, що наші діти стали більше їсти шкідливої їжі і менше рухатися. Тому необхідно зробити дитяче харчування різноманітним та корисним. Порядком заборонено до закупівлі, реалізації та пропонування дітям технологічно оброблених м'ясних та рибних страв, ковбас, сосисок, заморожених напівфабрикатів тощо. Солодких газованих напоїв, енергетичних напоїв та будь-яких із вмістом доданих цукрів. Обмежується добова кількість солі, цукру, борошняних та кондитерських виробів, жирів.
У харківських школах дотримуються тенденції здорового харчування та рекомендацій МОЗ. Зокрема, меню для учнів молодших класів включає в себе м'ясні, рибні та молочні продукти, а також сезонні овочі та фрукти. Старшокласники ж можуть самостійно обирати для себе страви, але, як зазначають технологи, все більше віддають перевагу корисним продуктам. У нас тенденція йде к тому, що охват питанням гарячим увеличується кожен рік більше і більше. Більше беруть діти гарячі їду, нежели, ну, випічка також реалізується. В общем, діти люблять булочки, пироги, да. Но гаряче питання у нас на першому місці. Ми працюємо над тим, щоб все більше і більше дітей охватити гарячим питанням. Нові норми також передбачають, що керівники закладів освіти та дитячих закладів оздоровлення зможуть впроваджувати кейтеринг, аби організувати харчування дітей. Юлія Біла та Віктор Ноздрачов, Харківські Ізвістія. Ось такими на події був вівторок. На цьому в мене вся інформація. Всім дякую за увагу і за те, що ви з нами. Зустрінемось у наступних ефірах.